привет подписчикам, гостям моего канала на канале Свиноводство для души. Сегодня уже 15 липня, да? У нас, короче, процесс опороса начался часа полтора назад, да? Час 20. Короче, рожаю наша душа. Ну такое, скажу так, что перше порося ждали после виділення 2 часа, потом друге порося 50 минут, третє минут 20, да? Четверте минут 15. Вот. Рожаємо, звісно, нелегко. Вона з криками рожає. Порося одне зважили, там 2 кг було. Перше саме кабанчик. Короче, 4 порося і 4 кабанчика. Покажи. С фонариком, щоб не роздражати її більшим світом. Ну от, коротше, сидим, допомагаємо, скажімо, приймаємо. Ну, поки не лазили, нічого, слава Богу, вона рожає сама. От, її осемінили ландрасом іскусственно. Сьогодні 113-й день, виходить, беременності. Ну, і почався порос. Вона поки, вроді, себе веде нормально. Двох поросяток підпустили. Вони там щось спробували посмоктати, ми порося забираємо, всю тряпку обтираємо, пуповину пальцями обедом, йод і по лампочку закриваємо. Якщо жара трохи спала, трошки легше, то і вентилятор був. Покажи все. І вентилятор включали, і двері на розпашку, і витяжка працює. Коротше, було нам тут не сладко. Ну, зараз хоч трохи легше вже хоч погода, ну, ночі температура спала, але ми, коротше, приймаємо порос. Що там? Що? Ну, потуги є, окситоцин колов, вона тужиться, вроді, все нормально є. Як обично, перед поросям хвостом шевеля. Ну, в принципі, отак ми приймаємо поки опорос. Далі там по результату я не знаю, що воно буде. Сам процес рождення поросенка знімати не буду. Якщо ми покажу цих бонусів, і будемо закінчувати. Ну що, у нас трохи прибавилось пасмені. В принципі, інтервал там 15-20 минут. Йдемо нормально. У мене змінився помічник Женик. Коротше, порос. Скільки там? Без 24 вже десь? Так. Да. Без 24 ночі. Ми працюємо, зараз скоро будемо випускати кракенів на підкормку. Бо половина їла, половина не їла. О, свинка вроді нормально все веде. Далі поснімаємо. Кормимо. Скажем так, первое тренировочное групповое. Блин, жаль, держи. Солнце. И Валерчик появился. Скажем так. Оп. Чик. Правильно тушить не забыл. Ну что, наш вопрос подходит к завершению. Да, Нюшка? Наша дама чистится, вона. Басмані покормив, він лягає спати. Ну, поки наблюдаємося, уколов її бетазала 10 кубиків і 25 одиниць окситоцину такого уколов. Буквально 30 секунд почали схватки. От, окситоцин купили в людської аптеки. Ну, в принципі, таке коротеньке відео з опороса. Время, наверное, ще 5 утра нема. Ну, грубо говоря, 3-4 часа опорос длився. Ну, ще поки длиться, звісно, але вона чиститься. В принципі, все, я думаю,
пока хорош, там посмотрим. Сегодня будут клыки скусывать, а этот, ну, сниматься не буду, клыки скусывать там, так я по мелочам. А потом уже там сутки пройдут, там уже двое, да, поважим, покажем, что он и как. Всем спасибо, всем пока.